9 березня скликали позачергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Перший проєкт рішення про завершення опалювального сезону 2020-2021 років в житлових будинках, дошкільних навчальних закладах, закладах загальної середньої освіти міста. Комунтеплоенерго, Енергопромтранс, Смілатепло-17, компанія АДЕП і Екотех проводити відключення об'єктів від джерел теплопостачання за взаємозгодженим графіком. Житлові будинки та навчальні заклади міста, згідно з рішенням виконкому Смілянської міськради, припинять централізовано опалювати з 1 квітня. А ось лікувально-профілактичні заклади Сміли, якщо не буде різкого підвищення середньодобової температури повітря, вирішили опалювати ще 2 тижні – до 15 квітня.